Привіт всім підписчикам каналу Шумної Сімейки. Вітаємо на нашому каналі. Давно ми не знімали відео, щось ніяк не доходили руки. Я вже вдома, вже більше тижня. Морози, сніг випав, ми вийшли погуляти. От і справимося, будемо знімати відео. Ну потім, а це так, ліричне відступлення. А зараз, якщо хочете, покажемо вам, яка в нас тут красота вокруг. Залишайтесь на нашому каналі. Приємного перегляду. Сюди, мама. Краса. Думаю, що у всіх зараз така. О, так супер на вулиці, сніг на деревах. Дуже красиво. Що таке? Що за драка? Не хочеш уже кошелька нести? Ну ти спочатку забирав у неї. Пошли, Ростик. Пошли, пошли. Дай я тобі шапочку поправлю, давай. Де там твої очі? Оп, покажи, нормально? Так. Все, пошли. У нас є деякі новини. Ми на минулому тижні почали оформлювати дітей в дитячий садочок. От, ну я такий, як сказати, трошки ярий противник садиків. Тим більше, якщо я вдома, то це просто на випадок того, що мені іноді треба чи десь в город з'їздити, чи в якийсь, чи в поліклініку, чи в совбез. Да і, в общем, просто, щоб щось купити. І я зв'язана, тому що Саші вдома немає. А дітей мені оставить. Ой, хто це на льод упав? Вставай. Опа. Вставай, вставай. Опа, пішли далі. От, і я, виходить, абсолютно зв'язана. Тому що я не можу нікуди виїхати. І мені навіть, куди б я не йшла, мені треба всіх з собою. Автобусом це трошки важко. Через то ми вирішили їх оформити в садик. Нам сказали, так можна. Тобто ми їх оформляємо, вони там рахуються, але привожу їх тоді, коли мені тільки потрібно. Там якихось пару разів в місяць. В общем, оце таке ми робимо. То ми вже діти здали аналіз. Це взагалі прикол, коли ми цей аналіз здавали, як Артуру взяли кров. Вроді спокійно здав, не особо там. Оля то виривала, здержала її. А Артур нормально здав. Пішли в цю сторону. Йдемо сюди. Да. От. А Артур вроді якийсь спокійно і не виривався нічого. Вставай, вставай. От. А потім взяв, да й в обморок упав. Там його трошки откачували. Ні, вже не тече. Ти опять упав? Вставай. Вставайте. Артур, вставай. Зараз мороз сильний, вставай і обтріпай штани. От, то оце, в общем, ми таке робимо. Потім хочемо в середу, тобто, може завтра, може післязавтра, побачимо, коли вийде. Поїдемо в поліклініку вовруч, не аналізи, а спеціалістів попроходимо. Дай з недільки, якщо все вийде. Хочемо вже, щоб, може, в садик попасти. Ну так, на пробний раз. Ні, прямо, по дорожці йди. В общем, оце такі у нас новини відносно дитячого садика. Хочемо пробувати. Оля рветься, Артур рветься, але щось мені підказує, що трошки вони там будуть і плакати з Ростиком. Ну, побачимо. Це не так часто ми хочемо. Провідувати? Так. Понятно, хорошо. Воу. Тепер куди? Ну туди, мабуть. Це у нас от ліс. Така красота, сонце. Ой, холодно. Да, Олька? Мені не холодно. Мені заложений. Ростик, не холодно? Мені нос заложений. Та ні. А ну, закрий рот, дихай. Дихаєш? Ну, значить, не заложений.
Ну, вообще, вот все такие.